За 6 місяців у 2016 році підприємствами області було виконано будівельних робіт на загальну суму 372,2 мільйона гривень. Це що становить 118% обсягів минулого року. Звичайно, що найбільший обсяг виконаних будівельних робіт залишається за підприємствами наших міст – це місто Чернівці та місто Новодністровськ. Станом на 1 липня середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника в будівельній галузі складає 4 027 гривень, або у відсотках це 116,5%, це в порівнянні до червня 2015 року. Наша область на розвиток інфраструктури отримала з державного бюджету 177,7 мільйонів гривень. Перше, на що я хотів би наголосити, це фінансування з фонду регіонального розвитку. Загальна сума з фонду регіонального розвитку у нас поступила 79,9 мільйона гривень, тобто майже 80 мільйонів гривень. Розпорядником коштів визначено управління капітального будівництва обласної державної адміністрації. Кошти будуть спрямовані на проведення робіт на 15 об'єктах. 8 мільйонів з яких майже – це фінансування, яке, якщо ви пам'ятаєте, я говорю про те, що ми не освоїли в тому році, це такі об'єкти з охорони здоров'я, онкодиспансер – 3,6 мільйона гривень, реабілітаційний центр дитини – 2,9 мільйона гривень і лікарня швидкої медичної допомоги, там у нас була кредиторська заборгованість – 1,2 мільйона гривень. І також Кельменецький район, будівництво школи села Мошенець – 400 тисяч. Наступні об'єкти, так ми їх називаємо, перехідні об'єкти, на яких сьогодні буде продовжуватися виконання робіт, це будівництво школи в селі Рідківцях. На цю школу виділено 7,2 мільйона гривень. Також продовжується будівництво і школи в Усть-Путилі. На цей об'єкт нас виділено 8,2 мільйона гривень. Противотуберкульозний диспансер в селищі міського типу Красноїльськ, на який виділено 11,1 мільйона гривень. І також продовжується будівництво пологового відділення в місті Хотин, на який виділено 6,3 мільйона гривень. До Дня Незалежності будуть завершені роботи по будівництву школи в селі Мошенець Кельменецького району. Також ми в цьому році розпочали будівництво на нових об'єктах. Я хотів би зазначити, що це об'єкти по галузі соціального захисту. Це реконструкція корпусу для матерів-одиночок з дітьми по вулиці Луковецькій в місті Чернівцях. Там невелика сума, але ці роботи там потрібно зробити – 1,2 мільйона гривень. Та реконструкція корпусу психоневрологічного інтернату в селі Череш – майже 1 мільйон гривень, 900 тисяч. Об'єкти житлово-комунального господарства в містах Заставна, Кіцмань, Хотин та Кельвінці. І також будівництво дошкільного закладу в селі Карпчів.